Великоднє диво для Максимка з 22 до 30 квітня у Тернополі відбуватиметься благодійний ярмарок на підтримку однорічного Максима Антонишина, який вже декілька місяців живе зі страшним діагнозом, спинальна м'язова атрофія. Це буде перед лозовою неділею, будемо починати продавати лозу для того, щоб більше зібрати коштів. Ну і звісно, залучити людей до цього. Потім, 25 квітня, в нас буде сам ярмарок проводитись біля пам'ятника Івану Франка. Буде в нас випічка, буде у нас такі пасочки, буде в нас і та сама лоза, ну різний. Вибір товару, такий, котрий людям потрібен буде взагалі, ну, навіть і на паску, якщо лози, наприклад, ну чесно, будемо йти самі ломати лози і самі будемо прикрашати. Хто буде робити це вдома? Потім решта нас буде. Збиратися в нас в якомусь такому місці, що ми вони ціло лози самі своїми руками прикрашати. Пасочки є багато спонсорів, і також дівчата в нас кондитерів, багато в групі волонтерів будуть випекати свої, ну, самі своїми руками. Рятівний укол вартістю більше двох мільйонів доларів для сім'ї Антонишин поки мрія, але батьки не втрачають ні хвилини на шляху до оздоровлення сина. Максим щоденно приймає сироп та зараз перебуває з рідними на реабілітації у Львові. Дякуємо усім, хто долучається до допомоги для нашого Максимчика. На даний час зібрано всього 5,7% від загальної суми, яка потрібна. Це є дуже мало, а часу залишається все менше. Тому ми дуже просимо усіх про допомогу. Наближається Великдень. І ми з командою Максимчика запускаємо акцію Великоднє диво для Максимчика. Допоможіть нам створити це диво. Дуже просимо, якщо я бажаючі, долучатися до нас, бо нам взагалі людей мало бажано по інших містах, по інших районах інформацію треба поширювати, розповсюджувати для того, щоб більше про Максимчика знало людей. А можна долучитися з тим, чим вон ви, наприклад, зараз контактів не маєте. Можете просто прийти і принести якийсь виріб чи щось там нам. На поміч я ще раз кажу, можна на минулого разу дітки приходили і просто просили, можемо ми вам допомогти продавати. Ми їм чіпали такі бежики, діти задоволені, такі нам весело ну дуже було цікаво. Виручені від продажу великодньої продукції гроші підуть на порятунок хлопчика. Тож долучитися до благодійної ініціативи запрошують всіх небайдужих.